перерозподіл коштів, земельні та інші питання. Сьогодні у Харкові пройшла чергова сесія міськради. Незважаючи на зауваження з боку представників громади, депутатський корпус за традицією майже одностайно ухвалив усі рішення. Ще на початку сесії депутат Ігор Черняк вносить пропозицію наступного разу внести в порядок денний питання про надання пільг на оренду підприємцям, які не змогли повноцінно працювати в період карантину. Зокрема, люди, які мають угоди з комунальними підприємствами, скаржаться, що в них навіть вимагають сплатити пеню. І коли ці люди на підставі тих законів, які були прийняті Верховною Радою і так далі, почали звертатися до КП «Підземне місто», щоб отримати відповідну знижку, тому що ж вони не працювали, і метро не працювало, і люди не працювали, то їм почали відповідати, що належних підстав немає. І посилаються, при тому, от у мене така відповідь на один з таких запитів за підписом пана Солошкіна, посилаються при тому на те, що питання надання пільг з орендної плати орендарям комунальної власності територіальної громади міста Харкова належить виключно до компетенції сесії Харківської міської ради. На даний час відповідне рішення сесією ради не приймалося, тому задовольнити ваше прохання ми не можемо. Міський голова доручив департаменту комунального майна розглянути це питання. Ми просимо Солошкіна Володимира Ніколаєвича, щоб він розглянув це з всіма розрахунками, і тоді будемо дивитися, що це виходить, як там з цього вийти. Після цього депутати розпочали роботу, розглянули бюджет міста і розподілили додатково 230 мільйонів гривень. Ухвалили зміни до низки програм. Не оминули й земельні питання, зокрема, забудову історичного центру міста. Хоча це заборонено історико-архітектурним планом, до того ж такі рішення ухвалюються без обговорення громади, зауважує Ігор Черняк. Так він звернув увагу на план будівництва на вулиці Мироносіцькій, 62 та 64. За словами депутата, там розробляється проект землевідведення, а насправді буде нова будівля замість двох старих. Вони, власне, не пам'ятники архітектури, але за історико-архітектурним опорним планом це є все охоронна зона. Тобто, власне, у цій зоні, навіть незважаючи на те, що це є не пам'ятники архітектури, саме це конкретні будівлі, можна будувати лише у виключних випадках. Але чомусь на це чиновники абсолютно не зважають. Більше того, з тих документів, які я бачив документи, які надавала Харківська обласна державна адміністрація, яка, власне, знову ж таки, не заперечувала проти забудови цих територій, хоча мала би заперечувати в силу своїх повноважень по охороні культурної спадщини. Крім того, суперечливим об'єктом є будівництво на вулиці Професорській, 30, де є вже оскарження прокуратури, рішення міської ради та відповідне кримінальне провадження. Втім, депутатська більшість не зважила на зауваження Черняка та ухвалила рішення про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою та будівництва об'єктів. Оксана Кириченко, Макс Артамонов. Вечірні новини.